Слухай, а тобі наче 20. Правинор-форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Наш гість зараз військовий експерт Антон Міхненко. Пане Антоне, добрий день вам. Добрий день. Зараз в Росії тривають переговори і зустріч Путіна і Лукашенка. І от серед того, що вже з'явилося у ЗМІ, Лукашенко каже, що вагнерівці його напружують і хочуть піти на екскурсію у Варшаву та Жешов. Тобто фактично погрожує таким чином Лукашенко Польщі. З вашої точки зору, оті 5 тисяч вагнерівців, за даними українських прикордонників, які знаходяться у Білорусі, що вони можуть зробити на польському кордоні? Наскільки загрозливою ця сила є? Ну, дивіться, ми маємо теж розуміти, що ця група вагнерівці, які зараз перебувають на території Республіки Білорусь, це, скажімо так, підготовлені військовослужбовці. Вони боєздатні, вони вміють виконувати бойові завдання, вони навчені дуже непогано, і вони дуже непогано можуть проводити різноманітні операції наступального характеру. В тому числі і диверсії можуть проводити. Маємо це теж враховувати. Якщо казати про українську сторону, то українська сторона, безумовно, достатньо тривалий проміжок часу укріплювалися на півночі і створювали такі умови, щоб було неможливо проводити будь-які заходи з боку сторони Білорусі, маю на увазі наступальних дій без застосування, скажімо так, ракетного озброєння. Якщо казати про територію Польщі, то, безумовно, Польща взяла до уваги той факт, що вагнерівці зараз перебувають на території Білорусі. Вони перекинули навіть кілька бригад на свій кордон з Республікою Білорусь. І, в принципі, вони уважно теж придивляються до тих заходів, які там проводяться групи Вагнер на території Республіки Білорусь. Тому що можуть, безумовно, зробити вагнерівці? Звичайно, це диверсії. Вони певний проміжок часу відпочинуть, вони оцінюють ситуацію і оцінюють можливості проведення диверсійних заходів на території як України, так і на території, можливо, Польщі. Це Польща враховує, це враховують і наші Збройні Сили України. Ми прекрасно розуміємо, на що вони здатні, але ж, безумовно, ми маємо теж розуміти, це ворог підступний, хитрий і достатньо сильний. І тому ми маємо своєчасно вживати необхідних кроків для того, щоб убезпечити і Україну, а безумовно, поляки і власну територію. Ну, диверсію на території України, які вагнерівці можуть зробити, їхня мета зрозуміла. Так, в принципі, знищення України, знищення військового потенціалу України – це одна із цілей, які Росія перед собою ставить. Але диверсії на польському кордоні. Ну, для чого? Ну, дивіться, вони прекрасно знають, що левова частина постачання озброєння військової техніки йде саме з території Польщі. Є населений пункт Жешов, це, скажімо так, таке серце, через яке все проходить. Є низка інших населених пунктів, які зв'язані з Україною залізничними шляхами, автотранспортними шляхами. І саме оці шляхи постачання озброєної військової техніки можуть потрапити під увагу цих вагнерівців для того, щоб проводити диверсійні заходи. Ми маємо це теж враховувати. І таким чином вони можуть розірвати цю систему, налагоджену систему за роки війни, налагоджена система постачання військової техніки, боєприпасів, від яких ми залежимо. І це дуже-дуже важливо для нас і дуже може бути боляче для нас. Але ми теж маємо враховувати, що група Вагнер, яка перебуває на території Білорусі, вона теж яким певним чином є дестабілізуючим і стримуючим характером для самої Республіки Білорусь. Я переконаний в тому, що Путін тримає цю групу на території Білорусь, як ви кажете, недалеко від себе, але, скажімо так, поза територією Російської Федерації, щоб вона дестабілізувала ситуацію на самій території Росії. Але вони можуть дестабілізувати ситуацію Республіки Білорусь. Тобто, якщо відбудеться певний крок Лукашенка в один чи в інший бік, або якщо створяться якісь певні умови для того, щоб можна було змістити режим Лукашенка і поставити там містечкового царя, якого захоче Путін, який буде більш, скажімо так, таким, що підтримувати Путіна, тоді вагнерівці теж можуть бути використані для того, щоб змінити той режим, який зараз існує в Республіці Білорусь. Ми не маємо це виключати. Тому це, скажімо так, такий собі троянський кінь, який зараз є на території Республіки Білорусь, який може бути використаний по-різному. Наш фокус уваги нині на Одесі, яка пережила страшний черговий ракетний удар з боку Росії. І це вже п'ята ніч чи шоста ніч поспіль, коли росіяни б'ють по Одесі, таким чином примушуючи Україну і світ до зернової угоди. Що треба, аби Одесу захистити і не дати зруйнувати і портову інфраструктуру, як сьогодні вже центр міста? Дивіться, Російська Федерація вкотре демонструє, що вона є терористичною країною, що вона вживає всіх заходів для того, щоб покласти світ перед зерновою кризою, щоб світ вмовляв Російську Федерацію, щоб вона постачала зерно та інші продукти харчування на всьому світу. Світ, звичайно, дивиться на це, звичайно, розуміє. Ми бачимо, що є певна реакція, і Російська Федерація поки не добивається тих речей, які вони хочуть зробити. Вони хочуть вибити Україну з тих країн, які здатні постачати зерно всьому світу. Це ключова задача Російської Федерації, і ми маємо теж розуміти, ці заходи, які зараз Росія проводить по Одесі, вони були сплановані. Не можна прив'язувати те, що відбулося на Кримському мосту, що це нібито помста одразу за Кримський міст. Маємо теж розуміти, що якщо відбуваються певні події на певному місці, потрібно підготувати відповідь своєї збройні сили для того, щоб провести заходи у відповідь. Пане Антоне, все, що робить Росія, це помста за наше існування просто, через те, що ми існуємо. От будь-які їхні кроки – це просто відповідь на те, що ми з вами дихаємо. Безумовно, безумовно. Питання з того, як нам оберегтись, важке питання, тому що засоби протиповітряної оборони не так вже й багато на території України, щоб обезпечити повну парасольку по всій території. Ми маємо обезпечений Київ, намагаються військово-політичне керівництво обезпечити і інші великі міста України, але знову ж таки Російська Федерація інтенсивно використовує свої крилаті ракети, балістичні ракети для того, щоб знищити нашу інфраструктуру і цивільну інфраструктуру в першу чергу. Ми бачимо це по Одесі. Яка може бути реакція з нас, з нашого боку? Безумовно, це вкотре нагадувати нашим партнерам про те, що, перше, нам потрібно більше засобів протиповітряної оборони. І для того, щоб убезпечити такі міста, як Одеса, зокрема. Друге, ми маємо, знову ж таки, отримати підтримку серед країн НАТО, для того, щоб Російській Федерації взагалі не вдалося будь-яким чином створити таким чином, що Чорне море буде їхнім внутрішнім морем. Вона має розуміти, що НАТО тут є в Чорному морі. Є Туреччина, є Румунія, є Болгарія, і вони теж мають повне право контролювати ситуацію в Чорному морі, і Російська Федерація не має жодного права зазіхати на все Чорне море. І тут НАТО має показати свої зуби. Ми розуміємо, що там певні процеси в НАТО відбуваються, десь вони не згодні, вони хочуть дражнити Росію, вони хочуть влізати в бойові дії безпосередньо, але тим не менш, тут є інтереси в тому числі і НАТО в Чорноморському регіоні. І цьому акцент має бути зроблений. І я розумію, не просто так зараз найближчим часом буде відбуватися наступного тижня зустріч Рада України-НАТО. Саме тому, що ми хочемо закцентувати увагу, що НАТО... Ті можливості НАТО в Чорноморському регіоні за рахунок тих заяв, які діє Російська Федерація, тих дій, які діє Російська Федерація по відношенню до України, воно засіхає на їхні можливості в Чорноморському регіоні. Це другий момент. Ну і третій момент – це, безумовно, розвивати власні збройні сили, мається на увазі створювати власні засоби протиповітряної оборони. У нас є кілька проєктів, про них вже говорилося і не один раз, і ми маємо їх доводити до кінця для того, щоб насичувати наші збройні сили вже вітчизняними розробками засобами протиповітряної оборони, для того, щоб убезпечити свої населені пункти і військові об'єкти від атак Російської Федерації. Схоже на те, що вітчизняні розробки цього тижня вразили Керченський міст, а вчора були удари по складам ЗБК в Криму, по нафтобазі, через це залізничне сполучення зупинялося. По-перше, на вашу думку, чи пов'язані між собою удар по мосту і вчорашні удари по складах і нафтобазах? І наскільки це взагалі має серйозний вплив і на логістику окупантів, і на їхню спроможність забезпечувати угруповання на півдні України? Ну, по-перше, ми бачимо картину, що українське військове командування планомірно реалізує визначений для себе план, який зосереджений на тому, щоб можливості Російської Федерації безпечно використовувати Крим як логістичну базу були максимально обмежені. Ці заходи, вони тривають, достатньо вже тривалий проміжок часу. Ми намагаємося розвідувати інформацію, бачити, де пункти дислокації збройних формувань Російської Федерації, де зберігаються боєприпаси і знищувати. Це повномірний процес, який вже достатньо тривалий проміжок часу відбувається. І це перший крок до того, щоб просто-напросто унеможливити функціонування того угруповання Російської Федерації, яке перебуває на окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Другий момент, ми теж маємо розуміти, що ці планомірні кроки, які відбуваються, вони безумовно впливають на дії Російської Федерації. Вони мають зважати на те, що вчора спочатку у нас були хаймерси, ми витісняли їх на відстань 70 кілометрів. Зараз у нас є брейнсторм, зараз у нас є скальпи, які допомагають нам знищувати цілі на відстані вже близько 300 кілометрів. Є певні вітчизняні розробки, як морського базування, так і інших, які дозволяють знову ж таки витісняти противника на цілі бежі поза межі території України. І противник це розуміє, і він мусить в таких умовах, безумовно, перший крок – це прибирати місця зберігання озброєння від тих позицій, де вони можуть бути досяжними для Збройних сил України. Друге – це, знову ж таки, прибирати пункти управління, тобто в них вже складається їм складніше доводиться керувати своїми Збройними силами. І на третій момент вони вже мають враховувати, що зараз ці ланцюжки розірвані, і організація системи управління та зв'язку, організація організованості, скажімо так, цих військ в цьому регіоні буде набагато складніше. Вони мають це враховувати в своїх діях. Це безумовно, і те, що ми зараз наносимо удари по об'єктах на території Криму, це безумовно впливає на хід бойових дій в подальшому. Ну і Збройні сили України вже почали використовувати касетні боєприпаси, які надали Сполучені Штати. Наскільки це грізна зброя і скільки треба цих снарядів для того, аби росіяни добре це відчули на лінії фронту? Ну, я б тут дві складові теж розділив би на дві складові. Перша складова – це наші інтереси, друга – це ситуація з Росією, Російською Федерацією, з окупаційними військами. Якщо ми кажемо про нашу складову, необхідність касетних боєприпасів, вона зумовлена тим, що ми маємо, по-перше, певний дефіцит боєприпасів калібру 155 мм. Цей дефіцит, він такий, що немає і в Європі належної кількості, і в Сполучених Штатах теж належної кількості. Вони зараз запускають виробництво для того, щоб поповнити ці запаси. Оцю прогалину в часі, коли їх не вистачає, ми намагаємося їх економити. І в той момент, коли вже виробництво і в Сполучених Штатах, і в Європі буде поставлено на більш серйозну ногу, тоді вже у цей проміжок часу саме касетні боєприпаси мають прикрити. Другий момент, касетні боєприпаси нам дозволять зекономити ресурс наших гармат калібру 155 мм. Ми інтенсивно їх використовуємо на всіх, і на САУ, і самохідних, і на інших возимих гаубицях. Тому, в принципі, ми зекономимо ресурс цих гармат. Якщо потрібно для знищення тих чи інших цілей звичайним некерованим боєприпасом калібру 155 мм використати 10 для того, щоб знищити ту чи іншу ціль, то для цього було потрібно лише один боєприпас касетний, і він набагато ефективніше зробить. При цьому, коли ми використовуємо касетний боєприпас калібру 155 мм, ми маємо розуміти, що один боєприпас може знищити піхоту і броньовану техніку, ушкодити броньовану техніку в радіусі до 300 метрів. Це достатньо така потужна зброя. Це наша сторона, тобто ми можемо ефективно використовувати боєприпаси, влучніше зустрічати противника, знищувати його піхоту, знищувати його бронетехніку. З іншого боку, розуміти, є ситуація з Російською Федерацією. Вони будуть, перше, психологічно побоюватися того, що буде використання касетних боєприпасів, і друге, вони, безумовно, будуть розуміти, що це грізна зброя, їм потрібно вживати певних кроків. Зрозуміло. Дякую вам дуже за ваш аналіз. Це був Антон Міхненко, військовий експерт.